Зараз будемо пристрілювати міномет, новий, який нам видали. Це нова версія БМ-37. Його зараз назва є М-37. Модернізований. Хочемо побачити, як він зараз буде нам міни запускати. Крути, крути. Стоп, хорошо, идеально, булька. У нас на позициях, чтобы ты понимал, прицели 47-го года. И уже 3 месяца лупят. Попадали пацаны в окно пулеметного гнезда. Захід 4. Меняти, розрахувати. Получается 623, 2090. Ну, так правильно. Давай на мой! Прицел 623. Есть? Есть. Кто там заряжает? Я ничего не добавляю. 614. Пострел. Все. Кінець стрільби. Міномет відстріляв добре. Провірили його по установках. По точності стрільби підходить нам. Ну, хлопці довольні, так як ми. Будемо пробувати тепер на орках. Як їм понравиться це. Навряд чи після такого приходу у них будуть бажання йти до нас, бо може їх не буде вже.